Нам же з вами головне пам'ятати зараз, чому наші з вами предки тоді цю незалежність втратили, загубили. Як казав учасник подій того часу В'ячеслав Ліпінський, не завойовані ніколи чужою зброєю, а завжди українці лише власним внутрішнім розладом. Підпадали ми під зовнішні впливи. І тому в дні сторіччя Української Народної Республіки я хотів би ще раз наголосити і закликати всі політичні сили до єдності. Єдності заради України.